Для частини Тернополя сьогодні розпочалось осіннє промивання водомереж, тобто для центральної частини Тернополя і мікрорайонів Новий Світ та Старий парк водопостачання сьогодні до завтрашнього дня припинене. Поступово вода з'являтиметься в помешканнях, однак її не варто ще використовувати для споживання для їжі. Детальніше про якість води і її очищення ми сьогодні поговоримо із Володимиром Кузьмою, директором комунального підприємства «Тернопільводоканал». Я вас вітаю, пане Володимире. Доброго дня. Давайте трошки детальніше розкажемо про осіннє промивання водомереж. Не тільки є осіннє, я так розумію, є ще весняне, тому що я принаймні пам'ятаю, що на мікрорайоні Східний і Сонячний навесні було. Дійсно, ми традиційно стараємося проводити промивання мереж на початку опалювального сезону або перед початком опалювального сезону і після його закінчення. Для того, щоб в зимовий період, коли складні погодні умови, ми мали можливість стабільно працювати і забезпечити належну якість води для наших споживачів. При цьому потрібно враховувати, що в місті є дві зони подачі води з двох різних водозаборів. Є більша частина міста, яка отримує воду з Верхньовачівського водозабору. Щодо цієї категорії споживачів промивання мереж проводилось кілька тижнів перед цим. А зараз ми припинили водопостачання на ті мікрорайони, куди вода потрапляє з Тернопільського водозабору. Я так розумію, що таких меншість, оскільки стосується кількох районів. Так, ті, що ви називали, це Новий Світ, центр міста, район Старого парку, район вулиці Острозького і ряд суміжних вулиць, які примикають до цих мікрорайонів. Відповідно, це десь приблизно четвертина міста. Причина, чому ми проводимо зупинку насосних станцій, чому проводимо промивання мереж, це для того, щоб в першу чергу забезпечити дезінфекцію мереж і провести вимивання того осаду, який утворюється на внутрішніх стінках труб. Якщо ми говоримо про іншу зону, про зону подачі води з Верхньовачівського водозабору, то там є дві причини. Це природня вода, природний вміст заліза в ній і ржавіння труб старих, які ще поки що експлуатуються. То коли говоримо про Тернопільський водозабір, то тут основна причина все ж таки це якраз наявність старих труб. Тому що в дійсності в цій частині міста ми розуміємо, що труби тут набагато довше вже служать, ніж в іншій частині міста, тому що якраз початки водопостачання з цих мікрорайонів і починалися. І періодично буває, оскільки в нас не повністю розділені зони подачі, періодично буває, що вода з Верхньовачівського водозабору також потрапляє в цю зону міста, оскільки вона знаходиться нижче, ніж та інша зона. І відповідно цей осад назбирується на внутрішніх стінках труб. Його критична маса, вона й досить небезпечна, тому що при кожному коливанні водорозбору відбувається вимивання цього осаду до споживачів. Для того, щоб цього не було, ми й проводимо промивання мереж. Хоча паралельно треба розуміти, що промивання – це тільки частина з того комплексу робіт, який ми виконуємо в ці дні. Спочатку ми зупиняємо насосну станцію, спорожняємо труби, це вже частково відбувається вимивання цього осаду. Тоді ми на тих трубах, де відсутня вода, виконуємо той комплекс робіт, які неможливо провести, коли вода присутня в трубах. Зокрема, сьогодні ми в основному виконуємо такі роботи. Це заміна запірної арматури, це встановлення пожежних гідрантів, це під'єднання нових абонентів і ряд інших супутніх робіт. Після цього і закінчуються ці роботи. Ми поступово заповнюємо мережу. Знову ж таки, це має робитися дуже акуратно, тому що вода, повітря може спричинити відповідно нові аварійні ситуації. І вже тоді з завтрашнього дня безпосередньо буде виконуватися промивання крок за кроком по мікрорайонах. Два рази в рік, кажете, робите промивання. Минулого року, в 20-му, під час пандемії, я так розумію, не вдалося зробити. Весняне промивання ми тоді дійсно це не зробили, в силу тих обставин, що більшість людей були вдома і дуже так критично відносилися до питання наявності води. Десь порадившись, ми все ж таки вирішили не проводити, але потім відчували проблему це влітку. Це суттєво вплинуло на воно збільшило кількість скарг на якість води в окремих помешканнях. З другої сторони, ми вже змушені були все ж таки робити осіннє промивання, тому що без нього наразі не обійтись. Але в перспективі ми сподіваємося, ми робимо все для того, щоб такі масштабні промивання мереж, зупинки насосної станції відбувалися все рідше. І, зокрема, по якраз споживачах, які проживають в зоні подачі води з Тернопільського водозабору, вони б мали це вже відчувати, тому що ми не так часто тут робимо промивання мереж. На мікрорайоні Східний вчора, хоч зупинка там не відбувалася подачі води, однак вода була в деяких будинках такого бурого кольору. З чим це може бути пов'язано? Які саме вулиці? Бандери. Ну, якщо ми говоримо про вулицю Бандери,
то частина вулиці Бандери попадає в зону подачі Тернопільського водозабору, частина попадає в зону подачі якраз Верхньовачівського водозабору. І ми повинні розуміти, що напередодні проведення зупинки, в зв'язку з тим, що ми завчасно даємо оголошення, готуємо людей до того, що води не буде, йде інтенсивний водорозбір, а також йде розмежування цих двох зон, в зв'язку з чим міняються напрямки руху води. І можливе часткове перечасне вимивання цього осаду з труб. Ну, це там, де ми робимо зупинку, а там, де, наприклад, не робимо, також міняються напрямки води, міняються швидкості. І це, в свою чергу, також може припинити часткове, тимчасове погіршення якості. Хоча треба розуміти, що досить часто скарги на якість води можуть бути зв'язані безпосередньо з обладнанням, яке є в квартирі самого споживача. Оце якраз хотіла уточнити. Те, що стосується промивання водомереж, які на балансі водоканалу, тобто це одне питання. Інше питання – ті, які в межах будинку, правильно? Тобто їх має промивати хто? Подбати про те, щоб вони були в належному стані? Ну, водоканал експлуатує і відповідає за обслуговування зовнішніх мереж водопроводу і каналізації. Всередині будинку мережі є, якщо це внутрішньобудинкові, вони є власністю чи співвласністю тих людей, які є власниками квартир цього будинку. Як правило, вони собі визначають або управителя, або іншу організацію, хто в них здійснює обслуговування цих мереж вже на контрактній основі. Крім того, є ще всередині квартири також обладнання безпосередньо самого споживача, і досить часто вони дуже також... Дуже хазяїн відповідає, так? Квартири за якість води там. Досить часто ми зустрічаємося з тим, що люди собі ставлять додаткові фільтри, їх переконують, що це дуже якісна річ, і зразу візуально показують ефект, тому що кілька днів, якщо такий фільтр постоїть, він починає міняти свій колір в сторону бурного відтінку, і кажуть, бачите, ви би це, наприклад, пили, ви би це мусили споживати. А ми тут вам затримали. Насправді це такий візуальний обман, тому що у нас цей фільтр, він певну кількість днів чистить, після того він починає забруднювати воду. Яка би чиста вона не йшла, він її забруднює. То вихід, звичайно, якщо людина вже дуже свято переконує, що треба ідеально чисту воду для всіх потреб, то можна цей фільтр залишати саму колбу, але при цьому кожних, наприклад, там 2-3 дня замінювати касету. Але ми не рекомендуємо цього робити, ми рекомендуємо взагалі обходиться без таких фільтрів, оскільки вони, крім того, що погіршують якість води, вони ще і є однією з основних причин аварійних ситуацій, які виникають в помешканнях. А натомість, якщо люди хочуть споживати для питних цілей дуже якісну очищену воду, вони можуть поставити собі додатковий фільтр безпосередньо до крана в кухні, де там 2-3 літри в день буде достатньо для того, щоб використовувати питних цілей. Решта цілей людини, вони не потребують такої ретельної очистки води. Тобто висновок який? Коли бачиш в себе таку заіржавлену воду, спершу дізнайся, як сусіда, чи аналогічний стан води? Ну, це один зрозуміти. З варіантів, в першу чергу, знати, чи це локальне погіршення в самій квартирі, чи це є в мережі. Тобто, на жаль, поки що я не виключаю, що основна все ж таки причина забруднень потрапляння оцього бурого осаду – це відсутність станції знезалізнення на водозаборі Верхньоівачівському і наявність поки що ще старих труб, які також піддаються іржавінню. Але в нас ці ситуації мають дуже такий короткочасний характер. Якщо в людини стоять оці касети, відповідно, не збирають цей бруд і потім тижнями цей бруд вимивається вже безпосередньо. І це вже може бути небезпечно для самої людини. Те, що вода такого ржавого кольору, означає, що вона небезпечна і нею краще взагалі не користуватися? Чи для якихось побутових потреб її можна використовувати? Звичайно, для їжі люди не ризикували би, я так думаю. Давайте почнемо з того, що вся вода, яка подається в місто Тернопіль, вона є контрольованої якості. Тобто в нас є спеціально акредитована лабораторія, вона має досить сучасне обладнання, вона веде постійний контроль за якістю води, яка подається в місто. І в нас вода є безпечною для здоров'я людей. Тобто ми для цього маємо ряд очисних споруд, в тому числі маємо систему знезараження, яка дуже чітко дозує сам знезаражувач. І відповідно і в місці подачі води в місто, і безпосередньо в самій мережі цей знезараджувач діє і забезпечує те, що в воді не можуть розвиватися хвороботворні бактерії. Тобто це перше, що люди повинні запам'ятати, що якраз на відміну від усіх інших можливих альтернатив... Відкритих джерел, наприклад. Відкриті джерела, навіть ті самі апарати, які роздають воду. Вода може візуально бути чистенько і гарненько, але ніхто не знає, що там всередині. Наша вода, вона контрольованої якості, і ми вживаємо заходи для того, щоб вона була безпечною для здоров'я людей. Що стосується в місту заліза, це є природний вміст
заліза у воді, тому що в нас вода підземна. Я про це вже також неодноразово розказував, що тернополяни, на відміну від великої кількості людей, які мають поверхневу воду з річок, з озер, мають воду з підземних джерел. І наскільки відсотків? Тобто ми... По Україні в загальному десь біля 25% міст мають воду з підземних джерел. Решта мають з поверхневих. Тобто, якщо взяти там місто Київ, Черкаси, Запоріжжя, Дніпро, Миколаїв, Херсон, вони всі мають з поверхневих джерел річка Дніпро. Є міста, які мають з Південного Бугу, є міста, які мають з Дністра, наприклад, Одеса. Ми маємо воду з підземних джерел, і вона за рахунок цього є якраз додаткова гарантія безпеки. Тому що там, в надрах, вона убезпечена від потрапляння різних хвороботворних бактерій, вона не має ніяких зовнішніх чинників впливу, які погіршують її якість. Мінуси – це наявність сірководню і наявність заліза. Сірководень він вивітрюється поступово в міру того, як ми подаємо до мережі цю воду, а залізо, воно знову ж таки окислюється. В основній частині воно осідає в резервуарах чистої води, також не потрапляє в мережу. Але якась частина його все ж таки залишається в воді і вже забруднює саму мережу. А якщо б людина випила цю воду, що їй загрожує? Найгірша ситуація, скажімо так. Ну, наразі люди систематично п'ють цю воду, і, на щастя, ми маємо нормальну ситуацію. Я маю на увазі брудну, наприклад, якщо до 27 число завтра буде, і десь опівночі з'явиться вода, вона буде ще неналежної якості, не рекомендує водоканал споживати таку воду для їжі. Я думаю, що як би ми не переконали людину, людина не буде пити таку воду, якщо вона має візуальне забарвлення червоного кольору. Просто ми повинні ще раз розуміти, що для питних цілей людина споживає, ну там, 20-ту частину від загального об'єму води, яка потрапляє до її помешкання. Тобто там 3-4 літри, наприклад, так? А в загальному може 100 літрів споживати вдома. І, відповідно, для питних цілей ми рекомендуємо цю воду набирати за нормального стану. Тобто, якщо ми говоримо про зупинку, то завжди застерігаємо робити це наперед. Тобто набрати воду, наприклад, там, зранку, в обід, не в останній момент, не ввечері. Тому що, як правильно, інтенсивний водорозбір починається десь після 8 години вечора, після 18 години вечора, коли люди дійсно прийшли з роботи і починають згадувати, починають набирати. І от саме цей інтенсивний водорозбір, він спричиняє нестандартне навантаження на мережу, збільшується швидкість руху води по мережі і, відповідно, передчасне вимивання цього осаду. Як людина може сама себе додатково убезпечити? Чи рекомендуєте ви відстоювати, наприклад, воду, чи переварювати, аби вона була безпечніша? Чи це взагалі стосовно місту заліза не має ніякого значення? Ну, стосовно місту заліза, ви це завжди органами чуття людини побачите. Тобто зором своїм ви побачите, чи вона має високий міст залічення. Тому що якщо вона прозора, чистенька і з централізованої мережі, значить вона безпечна для вашого здоров'я, безпечна для вживання її в їжу. Якщо ви кажете, що є якісь нестандартні ситуації і вона все ж таки йде червоного кольору, то це зрозуміло, що можна використовувати тільки для потреб там, помити руки, помити підлогу, спустити унітаз і так далі. Тому рекомендації тут дуже прості. Ми рекомендуємо споживати нашу воду, якщо вона візуально не викликає у вас ніяких підозр. Чи практикуєте ви рандомну перевірку якості води вже в самих квартирах? Тобто в різних вибіркових точках міста перевіряєте, який стан води приходить вже до самих людей? Бо ми розуміємо, що там, де ви перевіряєте в себе, там берете забір води, можливо, може відрізнятися від того, що отримують люди. Ну, ви цілком праві. Вода, яку ми подаємо в мережу, і вода, яку отримують споживачі, може відрізнятися, якщо є якісь опосередковані забруднювачі, про які я, зокрема, розказував. І ми проводимо систематичний контроль води в наших споживачів. Ми складаємо графік, який також погоджується з органами Держпродспоживслужби. І згідно цього графіка проводяться систематичні аналізи води в різних точках мережі. Крім того, якщо є скарги мешканців, ми також виїжджаємо на ці скарги, відбираємо воду на аналіз в цих помешканнях. Питання стосовно взагалі забезпечення водою. З кожним роком у нас вже з'являється така проблема, що десь в деяких населених пунктах різко зменшується кількість води і в криницях, що дуже помітно. І це питання вже стоїть. І якщо глянути на публікацію Людмили Циганюк в «Економічній правді» за 7 липня, вона говорила про 10 ключових проблем у водній галузі, які можуть призвести до дефіциту води. І, зокрема, коротка така цитата: «В аварійному стані
стані перебуває 35% водопровідних мереж і 38% мереж водовідведення. Майже 30% насосних агрегатів та насосних станцій потребують змін. Через це рівень втрат та ненарахованих витрат питної води в середньому в Україні сягає 36%. І, зокрема, вона зазначає, що застарілі технології та обладнання в системах централізованого водовідведення та очищення стічних вод дуже енергоємні. Питання застарілості водопровідних мереж. Це йдеться про всю Україну загалом. Не буду зараз говорити, що це про Тернопільщину, але, зокрема, в нас також це питання актуальне. Ми систематично інформуємо наших споживачів про ті заходи з модернізації, які ми проводимо на наших об'єктах. І, на щастя, за останні роки ми їх дуже багато провели. Відповідно, не можна ту характеристику, яку дає автор статті по відношенню до всієї ситуації в Україні, застосовувати саме для Тернополя. Якщо ми говоримо про мережі, то ми вже понад 18 років використовуємо новітні технології, прокладаємо поліетиленові труби, вже понад 70 кілометрів таких водопровідних труб прокладено нових, суто на водопроводі. Якщо ми говоримо про насосні станції, то абсолютно більшість насосних станцій пройшли етапи модернізації. Первинний етап передбачав заміну насосного обладнання на більш сучасне, в основному це імпортного виробництва, німецьких, шведських виробників, італійських, і при цьому встановлення автоматичних систем управління. Це означає, що ми, з однієї сторони, зробили більш надійнішим систему постачання води і перекачування стоків, а з другої сторони, ми раціонально використовуємо електроенергію, тому що автоматична система управління забезпечує ефективне використання електроенергії для подачі води в різний час доби з різними режимами. І тому ми і надалі десь підтримуємо таку політику, що має проводитися своєчасне оновлення всієї системи водопостачання, водовідведення. Ви знаєте, що зараз в місті проводиться цілий ряд заходів за кошти Світового банку, будуються станції з незалізнення, реконструюються насосні станції, заміняються великі трубопроводи. Має бути в найближчий час реконструкція каналізаційних очисних споруд, завершена реконструкція каналізаційних насосних станцій, двох найбільших. Монтується система SCADA для того, щоб мати дистанційний моніторинг роботи всіх об'єктів. Це все в сукупності виключає оті проблеми, про які нас застерігають, тому що ми, в принципі, стараємося все це зробити вчасно, щоб запобігти аварійним ситуаціям. Стосовно станції з незалізнення, трохи зараз питання затягується, тому що навесні йшлося про те, що до кінця року має бути завершено, а зараз відтягується ці реалізація проекту у зв'язку з чим? Ну, звичайно, підписуючи контракт, ми завжди отримуємо від підрядника так званий графік виконання робіт. І згідно цього графіка вони повинні були закінчити роботи до грудня місяця поточного року. Але ми маємо ситуацію, з однієї сторони, посилення карантинних заходів, які частково впливають на затягування часу виконання робіт. З другої сторони, ми маємо систематичну вже, на жаль, проблему, коли через непередбачення в державному бюджеті достатньої суми коштів, оскільки кошти йдуть від Світового банку на Мінфін, а від Мінфіну вже отримуємо їх ми, і, відповідно, Мінфін ці кошти повинен спрямувати через розписи в державному бюджеті. На жаль, чомусь в державному бюджеті на цей рік передбачено значно в рази менше коштів, ніж потрібно було по всіх наших розрахунках. Це не тільки Тернополя стосується, це всі міста-учасники цього проекту. Вони зараз потерпають від того, що гроші закінчились вже втретє за цей рік, і, відповідно, ми не можемо розрахуватися вчасно з підрядником. Ми не можемо зарахуватися вчасно з підрядниками, вони не можуть своєчасно заплатити субпідрядникам чи отримати поставки того обладнання, яке було замовлено. Тому ми фактично вже маємо затримки, хоча сама станція з незалізнення, будівельна частина вже майже закінчена. У ній вже змонтовані насосні агрегати в машинному залі, йде обв'язка трубопроводів, йде зараз начинка різними кабельними лініями, електричним обладнанням. Але саме серце цієї станції з незалізнення – це фільтри італійської фірми «Каліган», які вже для нас виготовлені, вони не можуть бути наразі поставлені, тому що через брак фінансування підрядник не може проплатити там перший транш для їх поставки. Ми сподіваємося, що ті заходи, які зараз вжив уряд, а вони вже прийняли відповідну постанову Кабміну, знайшли додаткові кошти, очікуємо найближчі тижні, що гроші підуть, і це розблокує процес подальшого виконання контракту. Хоча сама затримка, вона вже десь порядка 3-4 місяців точно має місце, і ми вже очікуємо завершення цього об'єкту не в грудні місяці, а десь орієнтовно в червні наступного року. Але, знову ж таки, це за умови, що не буде нових якихось причин затягування цього контракту. А вони, ймовірно, що можуть бути, тому що невідомо, що відбудеться на найближчі місяці. А що, окрім того, що затягується час, втрачається при цьому? Тобто вже якщо би було завершено до кінця року, то тернополяни би вже мали, я так розумію, чистішу воду і менше проблем було би в самого водоканалу? Ну, це все в сукупності. В першу чергу, звичайно ж, це якість послуги.
В другу чергу – це надійність водопостачання. І третій момент, що ми сьогодні знаходимося в етапі реконструкції. В той же час ніхто з нас не знімає обов'язку щоденно, систематично подавати належне водопостачання для тернополян. І є проблема, тому що не всі об'єкти зараз задіяні в експлуатації, частково проводиться їхня реконструкція, а оскільки йдуть затримки, ми в такому напружному режимі вже працюємо останній рік. І, чесно кажучи, хотілося б швидше з цього режиму вийти. Стосовно очищення вод, стічних вод і питання хлору, оскільки в нас в Україні склалася така ситуація, що в нас є єдиний монополіст, який постачає, скажімо так, хлор – це Дніпроазот, то він, в принципі, і диктує вартість хлору для всіх водоканалів, які його використовують. Так? Тобто, оскільки його робота ще й пов'язана з ціною на газ, тобто є така взаємозалежність від того, що ми зараз маємо критичну ситуацію із ростом цін на газ, відповідно, підніметься цін на хлор, або, можливо, може бути ще гірша ситуація, тобто зупинка постачання хлору. Чи взагалі не бачите ви такої проблеми? Можливо, є якась альтернатива? Наразі ми дійсно застосовуємо на наших об'єктах знезараження шляхом застосування рідкого хлору. Це надійний спосіб знезараження води, незважаючи на те, що є там багато критиків, які кажуть, що, можливо, це не найпередовіший метод, є вже багато інших. Насправді, ми вивчали світовий досвід. Більшість великих водоканалів від хлору не відмовляється, навіть якщо переходять на якісь альтернативні джерела знезараження і, можливо, там показують їх в першу чергу, що в них вже є альтернатива, але при цьому завжди залишають. Тому що є багато різних причин, найбільш ефективність саме за рахунок хлору досягається. Тернопільводоканал не використовує багато хлору, тому що ми маємо знову ж таки підземну воду, а більше хлору йде там, де поверхнева вода. Тому що там спочатку хлор використовують для того, щоб знешкодити ту мікрофлору, яка вже є в воді. А тоді, вже досягнувши певних якісних властивостей, вони тільки якусь ще частинку дохлоровують, консервують ці властивості. Ми натомість маємо тільки другий етап. Тобто ми маємо якісно незабруднену воду, і тільки для того, щоб хвороботворна мікрофлора не розвивалася в мережі, ми даємо досить там чітко дозовано від 0,3 до 0,5 мг хлору на 1 літр. В принципі, якихось проблем з незараженням ми останні роки не спостерігали, і слава Богу. Тому, відповідно, поставки хлору, вони суттєво не впливають на економіку підприємства, але, звичайно, водоканали України мають з цим проблеми, і те, що ви кажете, що зараз монополізувалася ця галузь, воно не на користь для галузі, хоча все рівно є тендерне законодавство, всі закупівлі відбуваються на тендерній основі. Є певні альтернативні способи постачання хлору, зокрема, вже є багато випадків, коли з-за кордону його постачають. У 2018 році, здається, з Румунії була подібна ситуація, то там закупили хлор. Воно і в теперішній період таке може відбуватися, але, знову ж таки, на жаль, певні олігархічні кола, вони намагаються все ж таки впливати на ці процеси. Я співчуваю великим водоканалам, які використовують поверхневі джерела, тому що вони дуже залежні від цієї економіки, від росту цін на знезаражуючі засоби. Взагалі хочеться зрозуміти, скільки відсотків, чи можна це якось зрозуміти, у нас поверхневих вод використовується для споживачів, скільки підземних? Я розумію, що це досить важко якось співставити. Ми говоримо про Україну? Про Тернопіль. Про Тернопіль. В Тернополі взагалі в централізованій системі водопостачання не використовується поверхнева вода. Тобто у нас 100% використовується підземна. 16 свердловин є на Верхньобачівському водозаборі, 14 свердловин на Тернопільському водозаборі. Тобто вона очищається і просто потрапляє в річку? Доочищається, подається спочатку в мережу, її споживають споживачі, а тоді вже від споживачів каналізаційні стоки через каналізаційну мережу і каналізаційні насосні станції потрапляють на каналізаційні очисні споруди. Там відбувається повний етап механічної і біологічної очистки, і вже очищені стоки тоді потрапляють в річку. Що буде впливати на тариф водопостачання, водовідведення найближчим часом? Найбільший чинник, який наразі впливає на тариф, це вартість електроенергії. На жаль, пересічні споживачі, вони, напевно, не до кінця володіють ситуацією, але ми маємо неприємний факт, що протягом останніх місяців вартість електроенергії для промислових споживачів, вона суттєво зростає. Причому, знову ж таки, відбуваються такі дивні маніпуляції, тому що, з однієї сторони, людям говориться про те, що для них збережуть якусь там невелику вартість при певному мінімальному споживанні, і це робиться для людей ніби. В той же час
ті перекоси, які утворюються, тому що ринкова ціна акумулятора, вона набагато вища. Те, що недофінансовують люди, перекидається на промислових споживачів. Але в результаті ми також є промисловими споживачами, і відповідно ріст наших тарифів воно все рівно буде покриватися за рахунок тих самих людей. Тобто я ж кажу, що це відбувається маніпуляція, просто людей дурять, але в кінцевому рахунку люди більше, напевно, будуть злими по відношенню до наших тарифів, тому що наші тарифи об'єктивно повинні зростати. Тому що на сьогоднішній день десь приблизно 40% вартості нашого тарифу – це є вартість електроенергії. І, звичайно, що те, що відбувається протягом останніх місяців, коли ми бачимо суттєвий ріст електроенергії, там 30-40%, це навіть деякі випадки до 50% вартість постачання електроенергії зросла. І наразі вона ще не стабілізувалась, ніхто не знає, які будуть ціни на наступний рік. Щодо наших тарифів, їх регулює наш регулятор, Національна комісія регулювання ринку електроенергії і комунальних послуг. Свої розрахунки ми, згідно встановлених порядків, подали ще в першій половині цього року, десь в травні місяці. Вони їх ґрунтовно вивчають, перевіряють, тобто тільки нормативно дозволені витрати ми можемо включати в розрахунок цю тарифу. Є певні там зміни в законодавстві, але основні чинники, які спричиняють перегляд тарифу, і тут Національна комісія нічого вже з цим не зробить, це якраз оцей суттєвий ріст вартості електроенергії раз, також ріст вартості матеріалів, які ми використовуємо в її роботі, в першу чергу металопродукція, запірна арматура, трубопроводи і так далі. І, крім того, є певні соціальні гарантії для людей. Зарплата наших працівників, вона прямо залежна від того, на якому рівні держава гарантує ці соціальні гарантії. Як би не було, понад 500 працівників працює на нашому підприємстві, і плануючи свої витрати, ми повинні забезпечити дотримання цих мінімальних стандартів. Коли буде підняття тарифів? Це вже з нового року чи ще в цьому році? І приблизно наскільки? За встановленими порядками Національна комісія повинна розглянути і прийняти рішення щодо тарифів в цьому році, а застосування їх, як правило, починається з початку наступного року. І плюс-мінус наскільки? Чи відсотково, чи в абсолютному вимірі? Десь, якщо на сьогоднішній день ми маємо сукупний тариф за послугу водопостачання, водовідведення на рівні близько 30 гривень за 1 000 літрів, то прогнозований рівень десь близько 37 гривень. Я вам дякую. Будемо завершувати на цьому. Володимир Кузьма, директор КП «Тернопільводоканал», був у нас в гостях.